Кілька років без питної води. У селищі міського типу Брусилів на Житомирщині з крана тече смердюча рідина, яка одразу жовтіє. Хто може, їде по воду в сусіднє селище, а хто не може, користується цією гидотою. Чому проблему не можуть вирішити, розбиралася Магда Кривов'яз. З першого погляду з крана тече звичайна чиста вода. Спробуємо її нагріти. Колір змінюється на очах. Ось такою жовтою водою майже 200 жителів Брусилєва змушені користуватися щодня. Однак ані пити, ані готувати на ній, і навіть прати нею неможливо. Що буде, якщо прати у такій воді, на одежинці своєї онуки демонструє Марія Сергіївна. Моїй онучці год і 2 місяці. Після того, як ми попрали її речі, вони набули от такого вигляду. Більшість цих людей – переселенці з Чорнобильської зони. Тікали від радіації, а тепер, кажуть, рятуються від брудної води. Хто має можливість, возить чисту з інших селищ. Решта змушені користуватися тим, що є. Вона красна. Не то, що вона ржава, вона вже ржава і ще раз ржава. І напівся здохнути, так вже й буде. Ось я грію воду. Оце така кружка. Така ситуація тут вже кілька років. Місцеві кажуть, труби заржавіли. І хоча люди вже зверталися до різних інстанцій, нормальна вода з крану так і не пішла. Організація, яка відповідає за якість води. Вони написали, що ваша вода питна не відповідає нормам, не по вмісту заліза. А звинувачують в усьому працівників місцевого комунального підприємства. Мовляв, ті ніяк не замінять труби, хоча гроші на це є. Однак директор КП каже, кошти на ремонт уперше за майже 30 років виділили лише у жовтні. Тож до роботи взялися, встановили фільтри. Утім, говорить, люди частково самі винні у тому, що вода брудна. Роботи проводяться кожен день, без субот, без вихідних. Міняється запірна арматура. Всі вставки між запірною арматурою. Але крім цього, місцеве населення має таке свойство все сміття туди скидати. Вначалі, щоб все зробити, то ще займаємося чисткою смітників. Ремонт і справді триває, однак саму заміну труб ми не застали. Міняю старі задвіжки на нове, щоб бутеї погано закривають, щоб ті лише робили. Частина місцевих мешканців уже відмовилась від водопостачання і поробили собі свердловини. Решта, якщо ситуація не зміниться, планують зробити те саме. А це може негативно вплинути на роботу КП. Я думаю, не розвалиться, його не буде. І ке тому, хай ще год-два-три прийде, його не буде существувати. В комунальному підприємстві ж обіцяють, ремонтні роботи завершать за місяць. Тоді й дізнаємось, чи змінилась ситуація. Магда Краєв'яз, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер.